Направите, давайте застани кобула до Дори, грай до Дори. З Вознесенська, з Нової Одеси. Направимо, ми навіть які аграрії заправимо цю техніку. Хай прийде сюди не 3 трактора, а 10. Ми навіть дамо топливо, щоб допомогти людям. І сьогодні зробити, якщо обіцяємо, щоб до четвертої сесії, щоб не було криків, срива сесії, давайте пообіцяємо, що сьогодні пригнемо 10 тракторів, 15 завтра. Людям сьогодні. Завтра вже середа. Смотрите, сьогодні начнемо приганяти техніку, завтра є пропозиція. Ми приганяємо сьогодні, вона приходить сюди, люди бачать, що техніка прийшла, починають працювати завтра. Я побачу, що техніка прийшла, 10-15 тракторів. Люди пропустять водіїв, ви пообіцяли 2 дні. Якщо за 2 дні ні, вони знову його заблокують. Давайте таким чином, щоб і водіям, і сим. Але коли ми вечором побачимо тут техніку. Це ми тоді повіримо. Щоб техніка прийшла, а потім це зробити.